Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду буде світильник від виробника TK Lighting. Це настінний світильник, така декоративна підсвітка. Вона у вигляді листка. Такі листя має рослина, кімнатна рослина Monstera. І саме так ця колекція і називається. Пропонуються три кольори – чорний, білий та золотий. У чорного і білого це матова поверхня порошкова фарба, а золотий має гладку поверхню. Розміри 40,5 см на 35,5 см. Вона повністю з металу. Джерело світла – світлодіодний LED-модуль. Ось так він виглядає, тут знаходиться. Тобто це група світлодіодів. Споживає він 12 Вт, видає приблизно 100. Я його підключив, ось так він виглядає увімкненим. Колір світла теплий, в кельвінах це 3000. Приблизно ось так він буде виглядати на стіні. Ось такий, як і прикраса, і як світильник. Якщо їх буде декілька в кімнаті, то вони можуть виконувати функцію додаткових джерел освітлення. Кріпиться він за допомогою монтажної планки. Діаметр цієї чаші 10 см. Вимикача тут немає, тому він має бути виведений окремо на стіні, так само, як і для стильового світильника. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.